Восьмий раз особовий склад підрозділу охорони громадського порядку їде захищати батьківщину. Дехто зі спецпризначенців – не вперше. Проте є і ті, хто ще не мав бойового хрещення. Головне завдання батальйону – контроль за дотриманням правопорядку. Сергію, наприклад, вже довелося бувати в АТО, а тому знає, що на нього чекає. Завжди тяжко. Ну, стоїмо разом, стоїмо, як говорять, до останнього, тому що це наша країна. Серед проводжаючих Сергія – кохана дівчина і батько Микола Арсентійович. Чоловік намагається триматися, але хвилювання не приховати. Ну, а як ж? Проводжати на війну – це тривожно. Вже швидше б це закінчилося, щоб діти були вдома. Хочеться. Ігор також не хвилюється. У зону антитерористичної операції їде вдруге. Каже, що пройшов спецпідготовку, тож знає, як діяти в екстремальних ситуаціях. Тактику нам проводили стрільби з пістолетів, з автоматів. Серед 30 бійців, які вирушили захищати кордон країни, є й одна жінка – фельдшер Валентина Кулішенко. У зону АТО вона вирушає в шостий раз. Говорить, що вже нічого не боїться, адже під час служби бачила всяке. В той командировці прийшлося шити, і психологічна допомога, плюс терапевтична, хірургічна, ну, в общем, весь спектр медицини. Традиційно перед дорогою наших бійців благословляють на безпечну службу. Слава тобі, Господи, помилуй. Провести вояків приїхав і заступник начальника ОМВС України у Миколаївській області Валерій Коба. Він підкреслив, що головним завданням кожного із них є повернутися додому живими та неушкодженими. Хочеться їм пожелати одного – з честю винести ті іспитання, які випали на їх долю, не опозорити флаг Миколаївської області, флаг УМВД України в Миколаївській області і наш національний флаг, і повернутися додому живими і невредимими. Прощальні обійми та поцілунки, і автобус рушає. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.